Пенсіонерка Агафія Корма вдруге отримує благодійну продуктову допомогу від волонтерів. Каже, часто хворіє, багато грошей витрачає на лікування. Завдяки такій допомозі має необхідні продукти харчування, які не завжди має змогу купити. Для нас це велика допомога. Як ми старі люди, нам все тепер дорого і хочемо, і щоб далі існувала ця організація і давали нам допомогу. Від початку існування проєкту отримує продукти одинока пенсіонерка Любов. Каже, приносять овочі та фрукти, молочні та хлібобулочні вироби. Це для мене, так як для сироти, це для мене дуже велика підмога. Цей кульочок – дуже велика підмога, бо нема кому. Я дуже завдячую за те, що вони вділяють для нас свій час, шукають спонсорів, щоб це давали. І всім-всім. За півроку існування проєкту на відстані роки роздали 1000 пакунків з продуктами на суму 380 тисяч гривень, розповідає його координаторка Ольга Ткаченко. Каже, в 25 хмельницьких магазинах, які беруть участь у проєкті, встановили спеціальні корзинки. Також до нас долучаються підприємці міста Хмельницького. Ті люди, яким ми допомагаємо, це літні одинокі люди. І вони зараз, і з коронавірусом вони в такій групі ризику, скажімо так. І медикаменти зараз дорого коштують, і вони такі залишили без підтримки. Раніше люди залишали більше продуктів, нині ж це поодинокі випадки. Розповідає директор продуктового магазину в районі школи номер 21, що на проспекті Миру, Сергій Гадаль, в якого від початку проєкту стоїть благодійний кошик. Як тільки проєкт запустився, це було щось нове таке в магазині, і люди дійсно приходили, залишали. А останнім часом я бачу лише пусті скриньки. Цей кошик, що зараз зібраний, він збирався досить довго, і за велику, більша частина цього кошику – це особисто, персонал магазину. Помагайте, не пожалійте тих 5-10 гривень, 15 гривень, не випийте лишню чашку кави, залишіть якусь пачку макаронів, пачку печива. Літнім людям це дуже потрібно. В одній з хмельницьких мереж, навпаки, продукти почали залишати активніше, каже адміністраторка одного з магазинів Тетяна Мерингер. Це переважно товари довготривалого зберігання – цукор, борошно, крупа, печиво, чай, консерви тощо. Буває, і молочні продукти залишають, і ковбасні продукти залишають, але ми це зберігаємо в холодильному спеціально обладнанні, і потім передаємо, під'їжджають дівчата кожну середу і передаємо це далі на благодійний фонд. Є такі, що приносять взагалі не з нашого магазину, наприклад, продукти просто хочуть передати, приносять з інших місць. Координаторка проєкту Ольга Ткаченко додає, підприємці раз на тиждень привозять свіжі молочні та хлібобулочні вироби, свіжі овочі та фрукти, гарячі обіди тощо. Продукцію одразу розфасовують у пакунки та розвозять одиноким літнім людям, яких під опікою волонтерів налічується 150 осіб. Якщо там вас поблизу є, до прикладу, бабуся одинока або дідусь, і ви знаєте про те, що в неї немає допомоги, ви можете зателефонувати до вас на Карітасі на гарячу лінію і можете сказати, що ця людина потребує допомоги, і ми візьмемо її до себе на опіку. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.